А у нас все круче, у нас впереди рейде. У нее фермедесу я и пасынка, и разговоры о чубинском с власенка. Одет лимоны и клево, члены вас ковалево, и обсуждают открытые финансы, освиты. Корни чубан ногу, галери про дорогу, мэржу и кредит на рай. Нас в этом поле, в пластерах долони, люди на балконе, долони. В окно я там кино Европа, а еще стоит Ильич, повернувшись. Смотрит он на парк, там уйдет субботник, Питере в кроссовках, образец работник. Ну а в общем и деле, нервы всех на пределе, там готовят отчеты на сессию учета. Малорезу приемной, вздыхает и томно, читает и скот манько смс-ку. На свой контроме, плескает долони, люди на балконе, плескает долони. На свой контроме, вы контроме. Катерина Некрича, Богдан Фірсов, Тетяна Дорошенко, Євген Трофімов, Анна Вабішевич у серіалі «Чубісіті» Чубицький в маленькому місті. Ранок на ТРС Бориспіль, 9:00. Сесія, це ж для мене свято. Усю ніч ходунком актуально знімав. Звичайний робочий день на телеканалі «Бориспіль». А нам тут рекламу замовили. Чай чорний вам. Радість школярів. Після виходу в ефір програму «Мер і громада» у депутатському корпусу вони подумали про телебачення. І тепер на телеканалі «Бориспіль» виходять нові програми. Отже, дивіться. «Жаліймо в так». «Місто подрімен Левітас». «Свобода слова з Гудунком». «Фудун почує всіх». Соляков працює. Мір, труд, Кубов. Ой, нам ще час знімати на міського голову. Це був прийом кунг-фу «Червоний дракон». А зараз ви побачите ще більш смертоносний прийом. Доброго дня, Анатолій Соловйович. Можна до вас звернутися? Прийом міського голови. Чай чорний вон, тепер з бергамотом. Чому в мене знову немає оператора? Чому завжди для моїх зйомок немає операторів? Я свого не віддам. Мені ще епіляцію знімати для програми «Жіноча країна». Та мені правда, що не треба знімати. Я ж ти скоро в актуальну записую. Я півроку домовлявся. Чай чорний ван, пом'якшує вам злітні ситуації.
Опачка. Проворчання, а що це ви тут довбите? У нас вже сніг давно розтаяв. А зараз новини культури. Працівники музею на чолі з Наталією Льовою відшукали новий рукопис Павла Чуклінського. Мер Федорчук. Мер Федорчук та його дуба. Новини економіки. Якості вирішив взяти участь самогонщик Петрович, тому що він вже давно впровадив в свою роботу систему. І що? ІСО по 50 за сутринкою. І знову реклама на нашому каналі. Чай чорний ван тепер з бергамотом та в пірамідках. Кошки без